Добрий вечір. На годиннику 19:00 в ефірі столичні телевізійні новини. У студії для вас працюють Марія Бутко та Ігор Бондаренко. І далі про головні події. За добу в зоні АТО 11 військових отримали поранення, підірвавшись на розтяжках та фугасах. Понад 74% житлових будинків та всі столичні дитсадки, школи і пологові будинки вже з теплом. Обнадійлива тенденція. Кредитори України прийняли рішення про списання 3 мільярдів українського зовнішнього боргу. Україну обрали непостійним членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй на 2016-17 роки. За проголосувало 177 країн. Також до непостійних членів Ради безпеки ООН обрали Єгипет, Сенегал, Уругвай та Японію. Зовнішній борг України за 2 роки зменшився майже на 3 мільярди доларів США. Про це повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, станом на 1 вересня держборг складає 70,5 мільярдів доларів. Також прем'єр повідомив, що кредитори України прийняли рішення про списання 3 мільярдів українського зовнішнього боргу та реструктуризацію ще 8,5. Таке рішення отримало підтримку 75% голосів Комітету кредиторів. Питання реструктуризації російського боргу Україна готова розглядати у суді, заявив Яценюк. 3 мільярди доларів США, які Росія повинна реструктуризувати і так само частково списати, залишились невирішеними. 29 жовтня ми пропонуємо Росії ще раз прийняти для себе рішення, так вони хочуть отримувати ті умови, які ми запропонували всім кредиторам, чи вони вважають, що вони унікальні. Якщо вони вважають, що вони унікальні, ми готові до судового розгляду справи з Російською Федерацією. Вчора на лінії розмежування не було жодного ворожого обстрілу, повідомляють в адміністрації президента. Польотів ворожих безпілотників також не зафіксовано. Внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. Водночас 11 військових отримали поранення, підірвавшись на розтяжках та фугасах. На лінії розмежування та біля державного кордону залишається дуже багато вибухонебезпечних предметів. Зокрема, в станиці Луганській 2 військовослужбовці Збройних сил України підірвалися на розтяжці. Північніше, біля селища Красна Талівка, на фугасі підірвався автомобіль з українськими прикордонниками. Внаслідок підриву 6 військовослужбовців отримали легкі поранення, ще 3 середньої тяжкості. У столиці триває процес підключення житлових будинків до систем опалення. За словами міського голови Віталія Кличка, станом на сьогодні з теплом вже понад 74% житлового фонду. Обігрівають і всі дитсадки, школи та пологові будинки. Хто досі чекає тепла і чому, дізнавався Віталій Драчук. Процес підключення до опалення у місті, кажуть енергетики, гальмують житлово-будівельні кооперативи, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, а також відомче житло. Основною причиною є це відсутність актів готовності до опалювального сезону. Останній раз ми йдемо на те, що ці будинки будуть підключені під гарантійні листи голів ЖБК та ОСББ. Енергетики зазначають, певні проблеми з підключенням будинків до опалення існують через те, що більшість столичних тепломереж зношені. З огляду на витрату мережної води та з огляду на підживлення мереж, ми маємо невеликий сплеск пошкодженості в Святошино, Святошинському районі, це на Микільській, Борщагівці, це традиційно. І невеликий ріст пошкодженості – це на Подолі та трошки на Оболоні. Цьогоріч в умовах здорожчання тарифів на опалення до 16 гривень за квадрат та гарячого водопостачання до 40 гривень за куб, особливо гостро постає питання якості надання цих послуг. До 30% зекономити на опаленні споживачам допомагають, зокрема, і будинкові лічильники тепла. Їх цьогоріч встановили майже 4 тисячі. У разі ж, якщо якість послуг не відповідає стандартам, мешканцям радять вимагати від комунальників перерахунку тарифів. Законодавчі норми говорять про те, що
Якщо протягом 2 хвилин не пішла гаряча вода з крану, саме температури там 50 градусів умовно, то це якби порушення. Створюється комісія, відповідні прилади, наприклад, термометр сертифікований, який пройшов перевірку, заміряється все і складається відповідний акт. На сьогодні у столиці до опалення підключено майже 1150 закладів соціальної сфери. З теплом уже всі дитсадки, школи та пологові будинки. Отримали теплоносії більше 8000 житлових будинків, а це майже 75% житлового фонду. Решту будинків обіцяють під'єднати вже до суботи. Віталій Драчук, Михайло Євстигнеєв, телеканал «Київ». Міська влада розвиває київську медицину попри відсутність змін у правовому полі. Про це повідомив заступник голови КМДА Михайло Радуцький під час свого виступу на українському форумі з охорони здоров'я. Він зазначив, ще рік тому Київ підтвердив центральній владі, що готовий стати локомотивом змін у медицині. Посадовець переконаний, аби їх розпочати, необхідно провести базовий аудит у галузі охорони здоров'я, виявити можливості медицини та перевірити відповідність стандартів якості сучасним реаліям. Крім цього, створити єдиний медичний простір, а вже після цього переходити до змін системи фінансування, закупівлі послуг, а не матеріалів, і у фіналі впроваджувати страхову медицину. Михайло Радуцький наголосив, за підтримки центральної влади столиця готова впроваджувати всі ці зміни вже сьогодні. Київ вперше вже сьогодні готовий, ми вводимо електронний рецепт. Київ єдиний, хто зробив незбитковими комунальні підприємства в медицині. Приклад, фармація. 46 мільйонів боргу прийняли компанію від попередніх керівників. Сьогодні ця компанія прибуткова, і за рахунок цих прибутків ми зробили 200 найменувань для киян зі знижкою, а 10 найменувань взагалі нижче, ніж собівартість. Це з прибутку цієї компанії. Тобто Київ багато чого робить, але те, що він може в своїх повноваженнях. На жаль, дуже маленькі повноваження в місті Київ. 24 жовтня у столиці стартує 45-й Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість». Цьогоріч за статуетку «Скіфського оленя» поборються 14 повнометражних, 21 студентський та 17 короткометражних фільмів. У рамках кінофестивалю пройде програма «Молодість дітям» та багато інших, яких саме, знає Вероніка Сектим. Відкриватиме 45-ту молодість стрічка британського режисера Ендрю Хея, символічна за назвою «45 років». Загалом цьогорічний фестиваль розбили на 3 секції. І кожен режисер-учасник тепер зможе брати участь у конкурсній програмі кілька разів. Фестиваль починається, конкурсна програма, з студентського блоку. Потім перші короткометражні стрічки, зроблені після кіношколи, і перші повнометражні роботи, ігрові фільми. Переможців конкурсів обиратиме міжнародне журі, яке очолить французька режисерка Катрін Дюссар. Окрім статуетки «Скіфського оленя», на переможців чекають 2,5 тисячі доларів премії та головна нагорода – гран-прі. Серед всіх фільмів обирається гран-прі, це рішення, знову ж таки, міжнародного журі, який, так бувало на нашому фестивалі, іноді це виявлявся чи студентський, чи короткометражний фільм. Тобто всі фільми конкурують за головну статуетку і за приз у 10 тисяч доларів. Кілька років поспіль на фестивалі представляють і програму «Молодість дітям». Найкращий фільм вже за традицією обиратимуть самі діти. Тут 7 картин, дуже важливих з нашої точки зору для підготовки майбутнього професійного кіноглядача. З відомих причин поменшає цього року картин від російських режисерів. Однак у рамках кінофестивалю організатори обіцяють провести круглий стіл з колегами з Росії. Дуже багато наших російських колег все ж таки підтримують саме Україну. Підтримали Олега Сенцова. Ви побачите велику кількість роликів на підтримку Олега Сенцова. І така розмова круглого столу між нашими кінокритиками і російськими, як можна подолати цю проблему страшної пропаганди, я думаю, буде теж дуже корисною не тільки для нас, а для і росіян. Останній день фестивалю наразі залишається таємницею для кіноманів. Який фільм закриватиме «Молодість», організатори оголосять пізніше. Вероніка Сектим, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».
Як дізнатися про цікаве, корисне та задовольнити смаки найвибагливішого туриста? Варто сходити до музею. У Києві їх понад 140. І чи не найвідоміший з них Софія Київська. Він приваблює відвідувачів не тільки з усіх куточків України, а й цілого світу. Про магію тисячолітніх стін. Дивіться далі. Унікальна пам'ятка архітектури Софійський собор завжди приваблював чимало відвідувачів. Попри понад тисячолітню історію, у храмі чимало загадок. Дискусії тривають навіть щодо року створення та засновника собору. Літописи говорять про те, що Софія заснована Ярославом Мудрим і називають дві дати – 1017 і 1037 рік. Я дійшла такого висновку, що Володимир заснував Софійський собор ще в 1011 році, а завершив його його син Ярослав Мудрий у 1018 році. Не менше секретів і всередині храму. На вході вірян зустрічає Оранта – шестиметрова мозаїка Богородиці. Унікальне зображення й тим, що звідусіль Діва Марія має різний вигляд. Її молитва спрямована до престолу Пантократора, кого ми бачимо у куполі в центральному, і молитва ця за весь род людський. І саме це визначено в тому, що, мабуть, в тому повір'ї, що доки стоїть Оранта і молиться, доти буде стояти Київ і вся руська земля. І так воно і є. Загалом на стінах та під банями понад півтисячі мозаїк та фресок, які збереглися ще з 11 століття. Аби створити шедевральні зображення, майстри використали понад 170 відтінків та кольорів. Мозаїки збереглося з 640 квадратних метрів 260, а фрески з 6 тисяч квадратних метрів 3 тисячі фрески. В мозаїках використано 177 відтінків і кольорів смальти, 25 відтінків тільки золотої смальти. Не менше вражають і срібні царські ворота, які разом з іконостасом з'явились тут у 18 столітті. В 30-х роках минулого століття комуністи святиню вивезли. Повернути її вдалося лише кілька років тому. В часи атеїстичні, коли цінності церковні вилучалися, вони були зняті і розділені на шматки. Тобто частина з них пішла на переплавку і просто як метал, як срібло були продані, а декілька фрагментів залишилось. Софійський собор – це ще пам'ятка писемності. На стінах храму понад 7 тисяч графіті, написаних з 11 до 18 століття. Олександра Роздорожна, Олександр Банний, телеканал «Київ». А в мене все на цю годину. Більше інформації вже о 21-й. А зараз зустрічайте у цій студії Романа Сагая, котрий поділиться свіжими новинами зі спортивного світу. Вітаю в ефірі новини спорту. Напередодні центрального матчу першого кола Чемпіонату України з футболу «Динамо-Шахтар» гірники провели відкрите тренування. Оскільки їхня база у Кіршах перебуває по той бік лінії розмежування на Донбасі, тренувальний процес команди відбувається на знаменитій турчинській базі «Святошин», що за 20 кілометрів від центру Києва. «Шахтар» тренувався без капітана Даріо Серни та Фреда. Після пробіжки і вправи гравці зіграли двосторонку. Малишеві Коваленко участі в ній не взяли і намотували коло уздовж поля. Усі гравці сумлінно виконали обсяг навантажень, відпрацювали різні тактичні елементи, значну увагу приділили розіграшу стандартів. «Шахтар» продемонстрував готовність до поєдинку з «Динамо». На боці «Динамо» буде повний стадіон, який тиснутиме на нас, на господарів і на арбітрів. Хотілося б завершити матч з 11 гравцями, щоб у нас нікого не вилучили. Футбол за єднання та мир. У будинку футболу обговорили болючі питання співпраці із фанатами. А саме, запобігання використанню ними заборонених знаків, символів та жестів, що шкодять українському футболу. Також йшлося про створення Ліги за соціальну інтеграцію та мир. У ній візьмуть участь переселенці з Криму, Донецької та Луганської областей. А також представники етнічних меншин та корінних народів. Федерація футболу України виступила ініціатором створення громадської спілки, куди зможуть увійти усі вболівальники, незалежно від політичних уподобань, расової належності та національності. Така спілка має бути створена, і її в першу чергу завдання – це об'єднання всіх здорових сил вболівальницьких навколо футболу. Це, по-перше, те, що об'єднує, по-друге, навколо нашої збірної України, і ми такою роботою зараз займаємося.
Національний олімпійський комітет України одностайно проголосував за підтримку ініціативи Федерації баскетболу України щодо проведення у Києві матчів однієї з груп Євробаскету 2017. НОК вирішив звернутися до президента України та уряду з проханням посприяти в цьому. Нагадаємо, що рішення щодо країн-господарів Євробаскету 2017 прийматимуть у грудні цього року. У мене все на цю годину. Дякую за увагу.